Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дейко. Отже, безвіз або, точніше, лібералізація візового режиму для України – це головна лінія нашої бесіди. Будемо обговорювати, власне, як це буде виглядати, які підводні, можливо, камені або рифи є у цьому питанні. Все ж таки, коли ми будемо мати повнокровну лібералізацію, чи в червні, чи, можливо, пізніше, а можливо, в червні. Тому що ми ж чули багато, да, років, я б сказав би, місяців, що ось-ось-ось-ось. Ну, тут вже ніби сказано було, що в червні. Ну і далі, як цей весь процес буде виглядати? Бо багато є і критиків, багато є і просто застережень, що ви, мовляв, не лише так паспорт вхопили і на кордоні вам так «you welcome», а треба мати і певні підтвердження своєї мети, і квитки туди, і в зворотній бік, і бронювання готелів, і таке інше. Отже, детально зараз будемо в цьому всьому розбиратися. І задоволення представляю гостя нашої студії. Це Сергій Петухов, заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції. Пане Сергій, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, ставте будь-які запитання, висловлюйте будь-які точки зору. Ну от трошки так з загального, можливо, розпочну. Ось рік, да, як працює уряд Володимира Гройсмана. От які, от я не знаю, наскільки воно логічно, таке запитання в такому формулюванні прозвучить. Яку б ви оцінку поставили Міністерству юстиції? Собі б яку ви оцінку поставили? Міністерство юстиції з міністром Павлом Петренком працює вже 3 роки. Я думаю, що той факт, що міністр залишається на своїй посаді вже в 3-му уряді, є достатньою оцінкою, тому що це один з небагатьох міністрів, який з першого дня, з першого уряду після Революції Гідності залишається до сьогодні в уряді. Ми провели багато реформ, деякі з них більш публічні, деякі менш публічні, але той факт, що ми успішно залишаємося 3 роки на своїй роботі, нам є що сказати, ми можемо дивитися в очі людям і казати, що ми зробили, я думаю, свідчить сам за себе. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. У мене конкретно питання про безвіз. Прошу. От дивіться, в мене дочка живе за кордоном. Зять австрієць. Я собі спокійно брала візу колись в австрійському посольстві, до речі, безкоштовно, тому що мій зять австрієць. Угу. І їздила собі спокійно в Австрію. До речі, ніколи не брала назад білет, тому що можна захворіти, і як його потім здавати? Дуже багато євро втрачаєш. Так. Тепер зробили цей безвізовий центр. Що він почав робити? Він почав з мене брати 1700 безвізового збору. Вони мені кажуть, віза для вас безкоштовна, але ви повинні платити. Не дивлячись на те, що я пенсіонер, вони кажуть, ви пенсіонер в Україні, але не в Європі. Тепер слухайте далі, оце основне. От вам безвіз, так? Mm-hmm. Що він, цей безвіз нам каже? Ми повинні мати запрошення. До речі, словаки не читають запрошення по-німецьки. І Австрія має запрошення в електронному вигляді. І венгри за це беруть, між прочим, взятку, за те, що в тебе нема запрошення. І вони, їх не цікавить, що воно в електронному вигляді. Це перше. Друге, ви кажете, треба мати білет туди і назад. А мені не треба білет назад, розумієте? Просто не треба. Я його беру вже в Братиславі. І як мені бути? Далі. Ну, давайте так зараз всьому-всьому розбиратися. Ви абсолютно вірно і от такі якраз дискусійні моменти і порушуєте. Mm-hmm. Пане Сергій, не все тут так якби просто. Якщо така кіпа документів, ти в візовий центр приніс, або раніше ще до цих візових центрів я в консульство ходив, в посольство, мені там ще додаткова копія потрібна, ще додайте це, додайте те, в профіль, ФАС, але коли вже віза стоїть, все, я вже їду, мені проходьте. А зараз не буде зворотнього квитка, мені скажуть, перше питання. Прошу. Стосовно зборів, які брали візові центри. Це насправді була загальна практика посольств європейських і не тільки. І навіть якщо віза сама була безкоштовною, дійсно візовий збор все одно справлявся, і він був достатньо високий. І саме це є перевага безвізового режиму, що тепер немає жодних додаткових плат, які були крім візи. А вони могли бути набагато більшими, ніж вартість самої візи. Це перше питання. Відносно пакету документів, які потрібно з собою мати. В цій частині нічого не зміниться. І коли ви мали візу, вас на кордоні могли запитати про мету вашої подорожі. Так. Коли ви повертаєтеся, і скільки ви з собою маєте грошей, чи достатньо їх для вашого перебування.
Зазвичай якщо це не робили. Немає зобов'язань так. фінансових сторони, яка запрошує. Так. Так. Зазвичай це було завжди на розгляд особи, яка перевіряє нас на кордоні. І якщо ви не визиваєте ніякої підозри, то вас ці документи не питали. Але це завжди могли зробити. І за своїм досвідом, десь за скільки років я подорожую, там останні 10 років, разів 5-7 мене про це питали. Тому і зараз, і до того, чи був у нас візовий режим, ви мали візу, чи тепер, коли віза не потрібна, на прикордонному контролі в будь-якій країні Євросоюзу, в яку ми можемо подорожувати без віз, вас можуть запитати про квитки, про де ви будете перебувати, що ви будете там робити, чи маєте достатньо грошей. Тому насправді, дійсно, бажано мати якийсь мінімальний пакет документів, який підтверджує, що ви будете робити, або хоча б пояснити, куди ви їдете. І насправді, це нормально. Це абсолютно хочеться. Нормально. І насправді, якщо людина їде, вона ж якусь мету має, правда? Насправді, так само нормально може бути не мати зворотнього квитка, якщо ви поясните, що, які є обставини. Єдине, треба пам'ятати, що безвізовий режим поширюється лише на 90 днів протягом півроку. То якщо ви скажете на кордоні, що я їду до дочки і буду там десь півроку, а потім собі подивлюся, то вас не впустять, тому що ви самі кажете, що ви порушуватиме правила безвізового режиму. А якщо людина каже, що буду там півроку, а потім подивилася? Якщо це є порушення візових правил, так. вам можуть заборонити в'їзд до Європейського Союзу. Якщо ви подорожуєте для довгострокового перебування, відвідуєте родичів, чи на лікування, чи на довгострокове навчання, потрібно отримати візу довгострокову. Безвізовий режим поширюється на короткострокові поїздки з метою туризму, відвідування виставок, зустріч з бізнес-партнерами, короткострокове навчання, якісь курси на тиждень-два. І тільки на це поширюється безвізовий режим. А насправді це є 90% всіх поїздок українських громадян, я так собі думаю. Це переважна більшість. На більш серйозні поїздки, довгострокові, на роботу треба отримувати довгострокову візу. Пан Сергій, знову ж таки повторю це питання, яке тут неодноразово в цій студії навіть звучало. От коли ті ж такі, чи консульства, чи візові центри, все це робиться, віза ставиться, ну сплачується там 35 євро, чи там скільки там в кожній, мабуть, ж своя ситуація. То якщо вже людина все одно має мати цей пакет, має пояснити, так. якась мета, де ще ж гроші, звичайно. Я коли от їздив на сесії парламентської асамблеї Ради Європи, чітко в листі було вказано, що такі-то добові сплачуються там. Тому я так. не пояснював, так. за які я гроші буду жити, бо там їх так. вистачало з головою тих грошей на будь-який готель, навіть на, ну, на три зірки точно. От. А тут і гроші май, і пакет май. Так якщо вже гроші май, а це десь 110 євро на добу, ну 100, так, щоб вкласти це, да, з готелем, то я вже 35 би знайшов би на цю візу, правда? Насправді, на їдеш, ні, насправді, давайте зупинимося на тому, що, по-перше, це не тільки 35 євро віза. Це було 35 євро віза плюс візовий збір. Плюс, якщо ви не живете в Києві, а живете, наприклад, в Херсоні, теж це логично. Вам треба приїхати в Київ на співбесіду, залишити відбитки пальців. Це, як мінімум, витрачаєте 3 дні. А якщо у вас поїздка, про яку ви дізналися за 2 дні, вам прислали запрошення на переговори чи виставку, чи ви хочете поїхати на концерт, який в останній момент купили квитки. Раніше це було просто неможливо. Правильно говорите, правильно. Тому, насправді, я знаю, що це не просто 35 євро, це питання часу, зірваних поїздок, тому що не завжди консульства встигали, особливо влітку, дати візи. Багато хто не міг поїхати вже на заброньовані туристичні поїздки, тому що просто, наприклад, консульства Греції і Іспанії в деякі роки не справлялися з напливом поданих заявок на візи. Тому це, насправді, і людини знімає... все це було, правда, пояснити. І людина мала всі документи. Але вона не їхала, документи. Тому що не встигала... Да. Так, сама система, так, правда? Так, так, абсолютно. Тому насправді це серйозно, суттєво спрощує поїздки усім громадянам України. Всі стикалися з цими питаннями, хто виїжджали за кордон. І це не просто питання 35 євро. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я їздила 3 рази, ну, автобусом і обратно самолітом. На сегодняшний это род к родственникам. Вы говорите, 90 дней не годится, нужно долгосрочную визу брать. А я один единственный раз в 5-6 лет могу выехать. И хочу использовать эти 90 дней
за один раз. Была ситуация, когда мне нужно было остаться еще на 2 недели, не было самолета, на самолет билеты обратно. Я продлевала там, в полиции и так далее. Вот в данной ситуации, еду через границу, автобусы, мне говорят, есть ли обратный, на обратный путь? Нету. Какая у вас сумма и достаточная ли? Я не пользуюсь этими гостиницами. Мне не нужно на питание. Я сутки туда еду и оттуда полностью на изживение своих родных. Потому что денег столько нет. Как я смогу пересечь? Прекрасне запитання. Як оце пояснити? От їдеш ти в гості. Це має бути виклик, ну, як раніше це робилося, так? Що ми беремо там цю людину на... Ну, на утримання, скажімо так. В кожній країні Європейського Союзу є своя процедура отримання документів офіційних і їх завірення від приймаючої сторони, чи то родичі, чи то друзі, які зобов'язуються і гарантують, що особа, яка їде, буде перебувати у них, проживати в їхньому житлі, наприклад, так само вони будуть її забезпечувати. Цей документ завіряється або в нотаріуса, або в місцевому органі міграційної політики. Тобто там на місці та запрошуюча сторона завжди знає, яким чином завірити офіційно той лист, який буде достатнім доказом на кордоні, коли ви його перетинаєте з тою країною, куди ви їдете. І це буде достатньою підставою для прикордонців, людей, які перевіряють, для того, щоб пересвідчитися, що вам не потрібні додаткові гроші, у вас є якісь певні мінімальні гроші, а все інше покриває сторона, яка приймає. В питанні часу, я маю уточнити, 90 днів можна перебувати протягом 180 днів. Це означає, що або ви заїхали один раз і пробули там 90 днів, що насправді є 3 місяці, це великий термін. Ну, це так. Або ви заїхали 3 рази по 30 днів, і тоді ви це робите без віз. Якщо ви їдете більше, ніж на 3 місяці, наприклад, протягом за один раз, чи протягом 6 місяців, ви там були 3 рази, але в сумі ви там були 4 місяці, це буде вже порушенням. І обов'язок покладається на вас порахувати ці дні, щоб за цей період 180 днів не було перебільшено 90 днів. Тому що якщо потім за вас порахує прикордонник і скаже, що тут є перебільшення, ви скажете, що я не знав, це не є виправданням. Це є ваш обов'язок дотриматися правил безвізового перебування в певній країні. Пан Сергій, ну тільки, знову ж таки, не можу не торкнутися, от... Звідки тоді ноги ростуть в цієї, скажімо так, кампанії, якщо хочете, що обов'язково буде набагато більше проблем вже безпосередньо на кордоні, що прикордонники одразу, ну вони то різні, звичайно, є, і наші є різні, і там, тамошні, що вони обов'язково стануть такими, ну просто звірі, да, будуть. Обов'язково будуть, да, тільки не так ти подивився, зразу тебе будуть там завертати, а людина... Вона буде боятися, тому що витративши гроші на квиток і раптом щось десь там відбудеться, грубо кажучи, у Франкфурті, то що вона буде робити у Франкфурті, правда? Я думаю, що це просто безпідставні побоювання, які завжди є, коли щось відбувається нове. Можна подивитися, вже діє безвізовий режим для грузинів і молдован. Вони не мають масових таких проблем, про які ми тут говоримо. Навпаки, країна, яка має безвізовий режим з Європейським Союзом, це свідчення того, що з цією країною є посилення співпраці, зокрема з охорони кордонів, з реадмісії, тобто повернення осіб, які незаконно перетинають кордон. Тому насправді до громадян цієї країни краще ставлення, ніж до громадян країни, які мають отримати візу. Тому що за визначенням з цією країною у Європейського Союзу кращі стосунки, краща співпраця в міграційних питаннях. Про червень можна вже говорити як про 100%? Про 100% говорити не можна, тому що залишається останнє рішення Ради ЄС, де є представники держав-членів. Ми вже за графіком, наскільки я знаю, стоїмо на вступній їхній зустрічі. А після того, якщо вони, коли, я сподіваюся, що в принципі немає інших варіантів, коли це рішення буде прийнято на Раді ЄС, далі можна казати про 100% автоматичний процес, тому що єдине, що залишається, це опублікувати це рішення і 20 днів після опублікування для набрання чинності. Тому той графік, про які ми говоримо, про червень, розрахований, виходячи з графіку засідання підготовчого комітету і самої Ради ЄС, якихось проблем чи з тим, щоб вона не прийняла це рішення, ми не знаємо і не бачимо. Так. І є переважна суттєва підтримка в Європейському парламенті. І коли в кінці травня буде прийнято це рішення, тоді ми вже можемо говорити, що автоматично в певну дату воно набере чинності для України. Бачите, ви от як представники Міністерства юстиції не бачите проблем, а
а депутати деякі бачать проблеми. Йдеться про трудовий кодекс зміни, ви цю тему знаєте. Так. Гендерна рівність, там, робота для представників там, сексуальних меншин. І, мовляв, якщо тут не буде якихось там подвижок вперед, то можуть нам і не надати. Так, а скільки ще таких от нюансів може бути? Чи це так, політика лише, а не здоровий глузд? Треба пам'ятати, що за новою змінами до рішення Ради ЄС набрала чинність нове їхнє рішення, яке дозволяє їм призупиняти безвізовий режим, яке стосується абсолютно всіх третіх країн, з якими є безвізовий режим. Там є такі дві великі причини. Перше, це погіршення міграційної ситуації, масовий наплив нелегальних мігрантів через цю третю країну, що призводить до загрози в певній чи декількох країнах Європейського Союзу. Тоді можливе тимчасове призупинення безвізового режиму. І другий момент – це порушення правил чи умов, які призвели до надання цього безвізового режиму. Тобто ті умови, які ми виконали при отриманні безвізового режиму, будуть моніторитися Європейською комісією і після надання безвізового режиму. І у випадку істотного порушення однієї чи декількох умов з боку України, такий режим так само може бути тимчасово призупинений. Тому ми залишаємося обачними, ми слідкуємо за тим, щоб всі наші зобов'язання були дотримані, ми працюємо внутрішньо із колегами з інших міністерств, із народними депутатами, для того, щоб ті зобов'язання, які ми на себе взяли добровільно, були нами виконані і продовжували виконуватися і після набуття безвізового режиму. Зрозуміло, пане Сергію, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мені відповідьте, задайте відповідь на таке запитання, хто з Львівської області. Наприклад, в мене в Італії є дочка. Так. Я хочу по безвізу поїхати до неї в гості на 10, на 15 днів, не більше. Так. Воно мені не потрібно там більше бути. Які конкретно, скажіть, які я повинен мати документи для того, щоб я на таможні і наші, і там тої країни не мав проблем. Ну такі ж самі документи, як при оформленні візи. Так. Але давайте про біометричні ці паспорти трошки скажіть. Це важливий момент. Що там за питання було таке, що призупинили їх видавати? Тільки оголосили про рішення Європарламенту, і зразу це все лягло. Це як зрозуміти? Насправді, дійсно, безвізовий режим поширюється лише на біометричні українські паспорти, які вже деякий час в Україні видаються. Зараз, якщо ви прийдете, якщо не помиляюся, зараз можна обрати, чи хочете біометричний чи звичайний паспорт, але більшість людей, звісно, бере біометричні паспорти. Їх вже видано, знову таки, якщо не помиляюся, близько 2 мільйонів. Це велика кількість. Дійсно, зараз виникли проблеми там навіть з сайтом, тому що купа людей зацікавилася саме цими закордонними паспортами, тому що ажіотаж навколо безвізового режиму. Я думаю, що колеги з міграційної служби виправлять цю ситуацію, вона під контролем, вони до неї готувалися, вони розширили мережу, де можна отримати цей біометричний паспорт на ЦНАПи в багатьох містах, тому перепитайте в Центрі надання адміністративних послуг вашого міста, чи можна там отримати цей паспорт. І насправді багато хто цю послугу вже надає, і навіть в менших містах, не тільки в обласних центрах. Перепитайте. Якщо у нас 3 хвилини, ну, за великим рахунком. І страхування треба мати. Треба мати. Туди, і зворотні треба мати. Так. Якби було запрошення від дочки, де є, що зобов'язується, от де людина буде жити, за які гроші вона там буде жити, то за великим рахунком жодних питань на кордоні немає виникати. Ні, правда? Ні, це абсолютно. І страхування, ну, звичайно. Так, страховка, біометричний паспорт, квиток туди-назад бажано, це дуже бажано, щоб не виникало питань, не скільки питань, ви там будете. Одразу питань не буде. Запрошення від дочки. І страховка. Страховка. І мінімальні хоча б гроші, які показують, які ви доїдете. Навіть якщо вам там далі забезпечують, якісь мінімальні гроші на туди-назад мають бути. І все дуже їхати. Просто. Дуже мало часу, але є глядач. Прошу, будь ласка. Нема глядача. Але часу все менше і менше. Є заяви від деяких народних депутатів, що якщо в нас вже безвіз вимальовується з Європейським Союзом, то якось з Росією треба вирішувати. Віз.
Це не пов'язані речі, абсолютно. Це рішення, суверенне рішення України, чи вводити, чи не вводити візовий режим з будь-якої з країн. Це політичне питання. Таке рішення потребує широкого обговорення. Насправді, на території Росії зараз перебуває більше 2 мільйонів наших громадян. Треба враховувати їхні інтереси так само, для того, щоб не створити їм проблем. Багато жителів Східної України мають родичів в Росії. Треба зважувати на всі моменти. Пане Сергію, дуже мало часу. Крим – це Україна? Крим – це Україна. Крим – це Україна. Але ж не всі так вважають, правда, як ми з вами? Так. Ми то переконані в цьому, а вважають не всі. А як же для українців Криму це все буде працювати? Для українців Криму дійсно, з нашої точки зору... Не для українців Криму, а для українців, які живуть в українському Криму. Так. Так, прошу. З нашої точки зору, вони є громадянами України, і єдине, ми їх такими вважаємо. Росія, звісно, для них створює багато-багато проблем. Сьогодні без російського паспорту в Криму жити неможливо. Вони створили такі умови, на жаль. Але ми робимо все для того, щоб ця окупація не стала перманентною, щоб анексію ніхто в світі не визнав, щоб кримчани знали, що Україна про них пам'ятає. Дякую вам за участь в нашій передачі, дякую за активність, за увагу всім нашим глядачам. Сергій Петухов, заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції, був нашим гостем. Для вас працював ведучий Сергій Дойко, зараз традиційна пауза. І зустрінемося з вами на підсумковій передачі «Столиця» о 22:15. Будьте з нами.